Всім привіт! Сьогодні знаменательний день, тому що ми з Славою будемо третій раз переїжджати, але в другий раз строїти наш зал. Зараз покажу до. От тут ми плануємо, щоб був маленький зал. Тут є таке класне величезне вікно, двері. От. Далі ми проходимо з вами в великий зал. Ось він візуально ось так поділений на дві частини, але може використовуватись як і один величезний. Там у нас туалет. Оп. Оця кімнатка буде забиратися. Тобто туалет буде захід ось так. От наш туалетик. У нас є дуже класне тут дзеркало. Так, тут туалет, а це наше майбутнє роздягання. Ось так. От. Тут сходи на другий поверх. Він не наш. А ось тут у нас буде диван, ресепшн. Коротше, тут у нас буде вивіска. Це наш ресепшн. А там роздягання. Всім привіт! Я прийшла до Слави. Сьогодні другий день, як Слава тут все розчищає. Помахай привіт! О. Жесть! А, оце ти казав, що ти здар. Угу. Це вже великий красавець. Угу, реально. Ми все обдерут вообще. Фу, тут не можу йти. Вже в гострі комплекти. Mm-hmm. Ну, ці двері теж знаємо. Тут так легко сразу. Капець. Всім приветики. Мене не було тут два дня. Дивіться, плитки тут вже нема, тут вже нема, там вже нема, тюлі ще висять. Що? Не буде цього всього висять. А, не буде цього. І тут в туалеті теж плитки вже нема. Ми оце все забираємо, лишаємо тільки там той туалетик. От скільки хлами я. Капець. От, появились у нас такі ліса, тому що тут дуже високі потолки, майже 4 метри. Так що, да. Наконець-то весь пол збився, вся ця плитка збилася, там все збилося. От, тут теж була плитка. Це ще все ми будемо знімати. Тут буде заливатися пол. Ну, коротше, я вам буду все показувати. Тут у нас є такі двері, вони будуть забиратися. І отут у нас була стіна. Слава її розібрав. Оцей умивальник забирається. І цей кусочок стіни теж забирається. От такі-то діла. Всім привіт! Я не орієнтуюся, який це день. Ну, зараз я вам покажу, що помінялося. От тут вже немає стіни. Отакі у нас діла. Тут ще більше гори мусора. Тут нічого не помінялося. Мені тільки плюс. Я спочатку не поняла так відкриті ці рулети, тому що це вже за пространство. Ого! Це тоді. Не знаю, чи ви помните, але отут от були такі самі обої.
Слава, говорю, що в нас перший спільний поход в епіцентр по ремонту. Капець, наконец-то начався цей період. Я вже жду, хочу все вибирати. Я вже дуже давно не була на залі, покажу, що поміняла. Куча всього. Тепер отак от тільки. Ого. Короче, дивіться, очищені колони. Шалечене. Мільйон мусору. Бельгера. Всім привіт. Це день, не знаю який, тисяч нашого ремонту. Зараз покажу, що змінилося і розкажу. Ми забираємо ці вже батареї. Одна отам була, її вже нема. От. І хочемо ще оцю забрати, а цю лишаємо. А ще вчора вночі чогось затопило. Ну, скоріше за все, надіємося, що це кран, що в туалеті з умивальником. Ми його вирішили міняти. Ще сьогодні був останній ЗІЛ, і нашого мусора вже тут стає все менше і менше. Ура! Так, от. А ці батареї ми будемо переміщати. Лишаємо цю, сюди батарею і туди батарею. Ну, надіюсь, що так вийде зробити. Так, і я вирішила це дзеркало закривати гіпсом. Воно, звісно, красиве, але не знаю. Мені кажеться, що воно буде нам не в тему. От так от. Привіт, я вже не була в залі пару днів, зараз покажу, що тут помінялося. Перше, це те, що в нас тепер тут є батарея, а там немає. І ще тут залити вже пол. І що він висох, а тут немає батареї, і тут тепер батарея. Там і там, і отут. Тут познімали, лишилося тільки ця батарея. Слава зробив каркас, щоб закрити гіпсом трубу. Мені кажеться, що можна було б і лишити таку. Привіт. Ми вирішили все-таки зашивати оце прекрасне дзеркало. Ось. Тому що мені кажеться, що буде тут. У нас буде тут вся стіна в дзеркалі і ще навпроти, і воно якось буде не в тему. Воно, звісно, красиве, якщо б воно стояло, наприклад, десь збоку. Ось тут ми ставимо розетку на три штуки. Хай буде на всякий случай. Один, два, три. Обичні не USB-шні, бо ми не мажори. Тут у нас буде добровольні, не торкайся. І от тут буде ще одна тренування. Мені кажуть, що так близько до батареї не можна. А тут нічого немає в ціні, от труби йдуть. От труби йдуть. Але ж воно гріти буде, батарея наверх. Ну, а тут ж розетки стоять збоку. От тут поставимо собі. Короче, спитаєш в електрика. Короче, можна ставити, боже мій. Ну і що там? Ну нічого, ми, коротше, думаємо, як ми потім. Тут у нас буде ціла стіна. І от тут ще стіна може доробити. Три зеркала, так? Три зеркала. Поміщення. Ну, це
тепер треба придумати, як оце от закрити. У нас от тут вже гіпс є. От. І зараз Слава буде зробив каркаси оці. Господи, давайте й поможу. І буде зашивати стіну. Ось тут. А ще повивозилися тут всякі штуки всі. Так що, да. Ну що, дивіться, от. І тут робиться, зашивається все швидко. Прикольно. Готова трудитись. Сьогодні маю почухати оці от штучки. Тобі чуть-чуть взяла його, не багато. І ще таким тонким слоєм покрила. Такого чуть-чуть, не треба багато. Рішено остаточно, тут у нас буде така кругла і мана вирізка. Я сьогодні роботник года номер 2, день 2. Так, зараз показую. Бо це супер-купер, красиво зашита стіна. Ну я старалась. Так, отак от почуть зникне оце зеркало. Ми зараз будемо робити тут каркас і зашивати гіпсом. Десь тут буду стояти дверка, ну, оп. Вже 9 часов вечора. Ми тут з 11. Дивіться. Пості доробляємо на форму. Беремо. Це капець. Ура! Прикольно. Вот, ребят, це наша роздівалка. Вот наші двері в зал. Тут у нас буде зал. Тут було зеркало, помните, що я вам покажу. Було зеркало, але його нема. Тут буде неонова вивіска така. Так, ще у нас тепер є розетки. Отам, отам, отут, отак. Тут небо, яке красиво. Всім привіт! Я вже в нашому маленькому залі. І він, коротше, вже пошпакльований. Ура! От. І скоро вже буде краситись. Всім приветики.
Це мій блог роботника, день-два. Да. Це тільки другий день, я буду щось на цій залі робити. Зараз покажу, що. Перше, буду заклеювати всі вікна, все таке. І отут все чистити, готувати до покраски. Такі у нас пошпакльовані вже стіни. Так, все, вікно заклеїло. Поле очищено. Отак от, ребята, штукатура до стіни. Потім стіна втрачена. Строїтельний блог Вікі Він, день 3. От я сьогодні, Слава, по, як це називати, перетер, коротше, шпакльовані стіни. Я маю заново цей весь пол прибирати. Все, заново. Тепер що зняти треба. Слава, щоб я розуміла, що не треба. Три стіни. Боже, смішно вам це все подивитись, але я вже нанюхалась пилюки, капець. Бо я ще отут позамітала. Ще ота половинка лишилась. І що? Яку бери за цей краник розвертати? Тримайся. Не обіцяю. Отакі прямо. Так, ми сьогодні маємо вивозити оце все, і тоді вже залишається весь пустий. От, і, надіюсь, суботу вже покрасить. Ми вивозимо половину вже останнього мусора. Оцей. Цей? Да. Можете мені зразу так дати. Знаєш, тільки тих жалюзі. Всім привіт. У нас сьогодні ремонтний шопінг. Не достаєш? Ні. От і все. Ну то все. Та нормально. А, ну то супер, ще менше. Супер. Ніж. Дивіться, який ми офігенний кран купили. Ще. Ну, тако стоять. Нормально. Якраз цей дуже низько, цей трошки вище, руки можна помити нормально. О, то нам у нас 50, нам 40 хватило би з головою. У нас тут сантиметр 15. А це забереться, викинеться, тут буде фільтр. Добре. Тут. Коротше, ви дивіться, це все буде прибрано. Ми, походу, не йшли лінолеум мечти. І якщо нам зараз повезе, то ми класно зекономимо, тому що зеркала і пол дуже дорого, я навіть не буду озвучити ці суми. Коротше, ребята, нам не повезло. От. Я дуже розстроєна, бо була можливість зекономити і купити за ці гроші ще щось, а так не виходить. Так, ми несемо. Скільки тут кілограмів, Вір? От я несу 5 кілограм. Слава, мільйон кілограм. Всім приветики. Це мій ремонтний блог. Треба собі якусь заставку придумати. Так, я не пам'ятаю, який вже день. Я тут особисто на цьому залі буду вже робити. Завтра ми вже плануємо вкрасити все. В понеділок ми вже дамо гроші за зеркала. І пару днів їх виготовлять і привезуть. Лінолеум так і не вирішили, що робити.
Ну, теж ми маємо вже його купити десь вівторок. Ну, тобто є варіанти, але, коротше, ще треба подумати. Що ще? Зато ми тільки що притащили краску, Єлі донесли, накачались. Так, ми ось займаємося раковиною. Зараз будемо пробувати без цієї тумбочки, як це все виглядає. Ми приїхали вже купляти лінолеум. Ура! Ну, кирпич, звісно, класно виглядає дуже. От ще не висохло, ну, от наче завтра. Всім приветики! Ремонтний строїтельний блог-влог продовжується. Нам сьогодні привезли лінолеум і привезли зеркала. От наш новесочкий лінолеум. Дуже-дуже-дуже красивий. Там видно, що там будуть висіти зеркала. І тут. У нас є плінтус, саме вчора купили. І зеркалатики, вони не тою стороною стоять. Вони будуть 2 метри в висоту. От, коротше, офігенні. І тут ми вже речі перевезли за старого залу. Мої плани на сьогодні – це відмити батарею. Це хай буде до. Це строїтельний блог мій, серія «Не помножинка». От, Альона дуже визволилася красити. Я після минулого ремонту вже не вижу красити. Ну от, коротше, зато красиво. Це наша стіна до. Після, я надіюсь, буде лучше. Так, Діана сьогодні мені допомагає, так що знаєте, це стіна. Бай Діана. Бай Діана, коли сухову. Тепер завжди, коли Діана буде сюди заходити. Да. Ой, Боже. Так, дивіться, як круто виглядає. Ще. Так, у нас вже завезені отут шкафи. Ой, коротше, як оце все розгружати, розбирати, я не представляю. Всім приветики! У нас тут місце оцепити таку креску, оцей унітаз. От. І щоб ви собі понімали, обична просто кришка на цей унітаз не підходить. Тільки за 1000 щебось. Ось так от. Так що знаєте, ви сидите на мажорному унітазі в туалеті. Кстати,
вас наші зеркала вже. От, і ми провтикалися, неправильно прорахували і оцю частинку не заказали. Так що поки що буде без цієї частинки, ну потім ми її доробимо. І я ще в роздум'ях, тут дуже красиве світло, сонце, такі лучики, де дуже гарні. І я хотіла тут дзеркало робити, щоб ще тут могли люди займатися, да? А то я впевнена, що вони тут не будуть стояти, якщо тут не буде зеркало. Ну, проблема, що, мабуть, не буде цих лучиків. Так що я теж в роздум'ях, хоча ми сюди вже зеркало замовили. А це наш великий зал. Тут зеркала теж двохметрові, але за счет того, що потолки майже 4 метри, то вони кажуть, що тут ніби вони взагалі вонюсінькі мені. Ну, ми ще тут не доцепляли, десь на слідчому тижні мають до цієї колони зеркала приїхати, і сьогодні вже доробляємо маленькі кусочки тут. От так от. От тут будуть танцювати трінера, тут зеркало. Це така лакшері-зона, одягна для трінерів. А ще я дуже тішусь лінолеуму, він ще не проклеєний, но взагалі не видно, де шви. Просто ідеально. Не видно, де шве, їх просто приклеїти і все. Ви готові? Уху! А це не виключено. Оце виключено, ми ж не бачимо, як воно світ. Все, все виключено. Прикольно, такі лучики, слухай. Клас. Не работає. Значить, я готова проводи підключити. Ребята, це офігенно. Це я малювала синій бортик. Все, відстаньте вже. Все. А він тебе жінць, так? Уборщик без опыта. Уборщик без сна. Сьогодні вже не прийшла. Плохо, що вона не прийшла. Вона ж вчора не знала, що робити. От, такі діла. Чуєш рік? А. Дивись. І тут ще зеркала, тому що ця колона буде обвішувати зеркалами.
жену його все-таки. Половина вже відкрита. Почти. Ну, нормально, ні. Руки. Салфетки еконорм. Що? Салфетки еконорм. Оператор перший заходить. А такий малюнки. Класно, Саша, класно. Можна пройти. Можна пройти. Можна і подачі. Можна вилізти. Так, будемо тікати за нього. Ви там не вийдете, там закрито. Розовіння така, як буде. Що жарне? Ще купимо. Скільки маленьких маленьких? Може, зі зеркало звести? Просто огромніший. А, зараз включу світ. Він просто офігенний. О, кондиціонер. О, кондиціонер. А він працює? Да. О, клас. О, світ. Це офігенно. Прикольно. Де твоє місце, Саш? Моє місце. А чого? Тут так. Раз. А це моє місце тренера. Отлично. Наконец-то мені ніхто не буде мішати. Все, можна танцювати. Пішли, дівчонки. Помагати мені. Ну, Юль, надо сильно жати. Напшикай ще туди, чого моєш. Де ти моєш? Сашуля витирає плінтуса. Чай, бачиш? Так. Ну, ти що? Боже, який тут гарний світ. Була про свій блог. Так, ми вже завтра будемо перші тренування тут проводити. Вон дівчонки за гірком. Ми вже довішуємо останні лампочки. Ура! Зараз покажу, в роздівалці вже повний порядок просто. Ідеально. Ну, ще штор у нас знімаємо. І всякі такі штучки. Ну, все є. Притяг. Всім спасибо, хто мені прийшов і поміг поприбирати. Нічого мене сьогодні не покупили. Дивіться, який класний річ. Слухай, сюди треба ще одну таку повісити, купити. Підняв такий. Я не знаю, де тут ціна, якщо чесно. Зараз хаті донесу. It's my life. It's my life.